Важливі новини для власників пошкодженого війною житла, повідомив керівник обласного управління містобудування. Зокрема, заявки на отримання компенсації за пошкоджене майно за програмою «Е-відновлення» громадяни можуть відтепер подавати через центри надання адмінпослуг. Тобто громадяни, які раніше не могли подати заяву на отримання компенсації через мобільний додаток «Дія», в зв'язку там з якимись підставами чи причинами, можу це зробити тепер через СНАП. Ще одна новина. Почалося опрацювання заяв на капітальний ремонт пошкодженого житла. Фактично нещодавно вже розпочався розгляд заяв на капітальні ремонти. Це, власне, той вид компенсації, який передбачає надання грошових коштів до 500 тисяч. Тобто сам інтерфейс подачі таких заяв був і раніше, але по електронній черзі громади вже тільки зараз дійшли до розгляду таких заяв. Особливість таких компенсацій полягає в тому, що грошові кошти надаються в два етапи. Перший етап передбачає грошову компенсацію в 70% від загальної нарахованої кількості, а інші 30% нараховуються громадянам після фінальної верифікації. Тобто повноважений орган повинен в цьому проміжку перевірити, як людина використовує ці кошти, чи закупівля матеріалів і роботи проводяться відповідно до чек-листа. Ось, у нас вже є такі заявки, які потребують фінальної верифікації. Це у нас, як завжди, лідерах Іванівська територіальна громада, і вони перші вже прийшли до цього питання. А з 1 січня у рамках «Е-відновлення» почнуть компенсувати господарям витрати на ремонт житла, що вони самі зробили раніше за власний кошт. Процес «Е-відновлення» він передбачає реалізацію ще багатьох видів компенсацій. Те, що з анонсованого, це компенсації за власні ремонти, які, згідно повідомлень, міністерство має запрацювати з нового року. І в найближчому майбутньому це компенсація за знищене житло у вигляді грошових коштів на відбудову. Якщо у громадян виникають проблеми із оформленням заявок на компенсацію, із поновленням втрачених документів та інші питання, то правову допомогу надають як управління архітектури та комісії при органах самоврядування, так і низка громадських організацій. Одна з таких організацій – «Український голос громад». Ми надаємо абсолютно безкоштовну як правову, так і юридичну допомогу населенню по програмі «Е-відновлення», а саме це подача інформаційних повідомлень, подача заяв на отримання компенсації, подача заяв на отримання житлових сертифікатів. На даний час нам вже успішно було реалізовано більше десятка поданих заяв на отримання безпосередньо житлового сертифіката. Житлові сертифікати населенням отримані. Чекаємо етапу їх реалізації, придбання безпосередньо житла. Наша також організація надає методичну допомогу і супровід по відновленню втрачених правовстановлюючих документів, внесення інформації про об'єкти нерухомого майна до Державного реєстру речових прав. Ми активно співпрацюємо і комунікуємо як з нотаріусами міськими, так і ЦНАПами. І виїжджаємо до громад і надаємо також просвітницьку консультаційну інформацію для населення, роз'яснюємо про їх права і можливості щодо програми «Е-відновлення». Ми будемо однозначно планувати такі виїзди на місця, будемо проводити роз'яснювальну роботу з населенням, в тому числі за участі громадських організацій. Тому дійсно прохання керівникам територіальних громад теж не ігнорувати, долучатись до цього процесу. Загалом у Чернігівській області з початку реалізації програми «Е-відновлення» до 20-х чисел грудня прийнято близько 3200 заявок на компенсацію за пошкоджене майно. Із них майже 1200 громадянам уже нараховані кошти на загальну суму 134 мільйони гривень. На компенсацію за повністю знищене майно прийняли близько 460 заяв, із них по 73 уже оформили сертифікати власникам на придбання іншого житла на загальну суму майже 105 мільйонів гривень.